Я вас вітаю. Простеньке запитання. Хто це? Ну, звичайно, кожен знає, що це Нефертіті, найкрасивіша жінка в історії. І жила вона у давньому Єгипті. Ну і продовження теми. Це, очевидно, фараон із своєю подругою. Ось такі подарунки я отримав буквально днями від сина і доньки. Це привіз з Єгипту Ярослав, а це Влада. І до чого це я? Та завтра, буквально завтра, на моєму каналі починається унікальна акція. Стартує серіал «Єгипет 2021». Ярослав і Владислава побували у прес-турі. І протягом 10 днів вони фіксували різні сторони життя в Каїрі, в Хурграді, на півночі Єгипту. Як там відбувається прийом туристів. Навіть була зустріч з міністром інфраструктури туристичної всього Єгипту. І 5 або 6 роликів Влада і Ярик обов'язково для вас приготують. І я не знаю, в YouTube-просторі України чи було таке, щоб YouTube-канал був акредитований офіційно у прес-тур. І я думаю, що чекаю від вас підтримки, чекаю запитань. Якщо у вас є щось, що цікавить, як відпочивати в Єгипті, як там влітку цього року, як впливає коронавірус на туристичну галузь цієї країни, то, будь ласка, ставте, ще не пізно дати відповіді. Отже, завтра стежте за моїм каналом, підписуйтеся. Завтра стартує серіал «Єгипет 2021». Бувайте здорові, я чекаю на вас.